Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я з вами поділюся рецептом мого улюбленого хлібчика. Дуже люблю цей рецепт, тому що його звечора приготувати, а на ранок випікати і вдома з самого ранку аромат свіжого хлібчика. Тому починаємо готувати. У воду додаємо живі дріжджі, їх можна замінити, звичайно, на сухі, тоді їх беріть у 3 рази менше. І все добре перемішуємо. І далі додаємо їх до просіяного борошна. Все добре за допомогою виделки перемішуємо, щоб не було ніде ніяких грудочок. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо при кімнатній температурі приблизно на 20-30 хвилин. Опара повинна добре підійти. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте. І не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. І ось за 30 хвилин на поверхні повинні вийти ось такі бульбашки, утворитися така піна. Тепер це все добре перемішуємо. Далі додаємо сюди знову воду. До речі, температура води тут не важлива. Можна брати як і холодну, так і кімнатної температури. І тепер це все добре перемішуємо, щоб не було ніяких грудочок та залишків опари. Краще всього робити це за допомогою вінчика, так як лопатка не сильно тут мені допомогла. І тепер додаємо сюди просіяне борошно і замішуємо тісто. Я спочатку вимішую за допомогою вінчика, але потім тісто вимішую руками. Тісто буде дуже сильно липнути до рук, але так і повинно бути. Борошно взагалі більше не додавайте, так як тісто для цього хлібчика повинно бути таким липкуватим і трішки рідкуватим. Ось як бачите, воно дуже сильно липне до рук, але борошна я більше не додаю, так і повинно бути. Його можна замісити і за допомогою планетарного міксера, або якщо у вас є хлібопічка, можна скористатися нею. Мені зручніше це все робити руками. Накриваємо тісто знову харчовою плівкою і залишаємо ще на 30 хвилин при кімнатній температурі. Після чого знімаємо харчову плівку і додаємо сюди сіль. І ще вимішуємо тісто приблизно 5 хвилин. Можна також вимішувати руками, а можна і скористатися міксером. Я також змащую руки трішки олією, так як тісто дуже сильно липне до рук. Вимішую спочатку я тісто в мисці, а потім перекладаю його на робочу поверхню і за допомогою шпателя вимішую його там. Ось так виглядає готове тісто. Як бачите, воно дуже рідкувате, воно розтікається, дуже липне до всього, але так і повинно бути. Далі беремо миску, змащену олією, викладаємо тісто, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо при кімнатній температурі ще на 30 хвилин. Це вже буде останнє вимішування. У мене пройшло трішки більше, ніж 30 хвилин, ось погляньте, як підросло за цей час тісто. Далі ставимо біля себе тарілочку з водою і змочуємо туди руки і ось так складаємо тісто. Далі беремо миску, застилаємо її рушничком, а рушник щедро посипаємо просіяним борошном. І викладаємо сюди тісто. Зверху також його посипаємо просіяним борошном. Рушничок накриваємо і відправляємо його в холодильник на цілу ніч. Можна також його в холодильнику залишити і на добу. І ось хлібчик у мене провів цілу ніч в холодильнику. Погляньте, як він за цей час там виріс. Далі зверху накриваємо його пергаментом і перевертаємо. Знімаємо рушник. Трішки хлібчик поправляємо, так як він може десь деформуватися під час того, як ми його перекладали. Далі викладаємо його вже в розігріту форму. Форму потрібно розігрівати разом із духовкою. І відправляємо в розігріту духовку, розігріту до 225 градусів. Випікаємо його там приблизно 40-45 хвилин. Все буде залежати від вашої духовки. Даємо йому трішки охолонути, хоча це буде дуже тяжко зробити.
Та й все, подаємо його до столу. Хлібчик виходить дуже м'якенький, ароматний та пухкий. Обов'язково спробуйте його приготувати.